Добрий день, шановні митці. Дуже рада нашому знайомству. І так, Україна. Спочатку був Майдан у 2014 році. І на цю тему я намалювала такого ангела, який простягає руку помочі нашим воїнам. Дуже багато загинуло наших воїнів, захищаючи честь і свободу України. Через деякий час до нас прийшло друге лихо. Коронавірус, епідемія по цілому світі. На цю тему я намалювала ось таку картину. Гинуть батьки, гинуть дідусі. Діти дуже боляче це сприймають. Через деякий час почалася широкомасштабна війна, але це згодом. Люди, незважаючи ні на що, творять, пишуть картини, пишуть вірші. І на цю тему я намалювала ангела творчості, який закидає лавровий лист, вінок, лавровий вінок, хто заслужив. Війна продовжується на Україні вже кілька місяців. Гинуть наші воїни. Дуже плачевна ситуація на Україні. Ось і на цю тему я намалювала такого ангела з української символіки, який бореться з Змієм Гриневичем, тобто російською ордою. Але ми нездоланна нація. Ми переможемо. Ми непереможні. Буде світло на землі, на Україні буде мир і щастя. І люди будуть гарно, прекрасно жити. Нас то чекає, то безперечно. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.